Брошки у вигляді особливої прикраси носили модниці протягом багатьох століть. Якою ж стала брошка зараз? І ми познайомимо вас з майстриною, яка виготовляє брошки і виготовляє їх досить професійно. Отож, знайомтесь, Тетяна Адаменко, майстриня, і ми раді, що ви прийшли до нашої студії. І вже прийшли не самі, а з брошками, і на вас брошки, і все це можна побачити трошки ближче і познайомитися з вами, як з майстриною. Отож, добрий день. Раді вас бачити, пригощайтесь чаєм. Дякую. І брошки, так, насправді, ми бачимо, що вони такі цікаві. Взагалі, брошки колись, це взагалі був такий особливий аксесуар, без якого не можна було вийти. От брошка повинна була бути. Так, ну, це було в ті часи, коли брошка мала бути саме діамантовою, ну, а ще раніше це було в ті часи, коли ти мав фібулою, як римський легіонер, застібнути свій плащ та вийти і кудись показати і на берег до завоювань, наприклад. Так, ну показати її треба було, так? Вона завжди була на виду, вона завжди щось значила. І обов'язково значила щось особливе для кожного володаря цієї прикраси. Звісно. Ну, спочатку це було такі суто функціональна реч, яка застібала плащ. До речі, у нас в історичному музеї є дуже кльова брошка фібула, яка застібала плащ якогось вікінга, який йшов шляхом з варяг в реки. Так, вона їй вже 11 сторіч, вона присвячена Богу Одіну і виконана в дуже цікавому специфічно вікінгському стилі. Вона маленька, але якщо її роздивлятися, там можна, мабуть, півгодини, бо вона в стилі, якщо я не помиляюся, або зроблена, стилі вікінгського мистецтва, і присвячена Богу Тору. Тобто там одні кажуть, що Одіну, а інші, що Тору, ну, оскільки це таки воїнська фібула, яка застібала воїнський плащ, і так, вона позначала статус власника чи власниці, бо жінки теж носили такі класичні фібули. Вона була дуже важлива. А вже в 17 сторіччі, лише в 17 сторіччі, брошка відділилася від свого функціонального призначення і стала суто прикрасою. Ну, у вас стиль якийсь особливий, ваш авторський, так? А, Танечка, розкажіть, який же він, що означає цей ваш стиль і чому ви його обрали? Мабуть, це вплив мого сина, бо я почала ліпити з дитячого тіста для ліплення. Воно таке кльове, воно зовсім не схоже на... Солоне? Так? Ні. Оці от кислотно-яскраві мішечки, знаєте, вони зовсім дуже швидко застигають, вони не шкарубіють, вони не схожі на пластилин мого дитинства, котрий потім був такий неприємний на дотик. І от вони якісь ті скульптурки маленькі, фігурки в мене виходили. Син в мене зазвичай робить болото, в якому... А скільки синові? Скільки років? Три з половиною, так. То ви разом збуєте композиції? Ми разом, але я вже така, стой, не чіпай, тут ще не висохло. Дуже швидко треба працювати, до речі, з цим матеріалом, бо він тільки починає обвітрюватись, застигає. Так, а потім вже з цього я почала думати, що може зробити щось, якусь прикрасу. І мені моя подруга, художниця, підказала, що є така штука керамопласт, він як справжня гліна, але застигає сам, і його не треба запікати в духовці, бо мене ж, якщо я ж поплюжу духовку, це буде катастрофа. Тому і від полімерної гліни довелося, ідеї про полімерну гліну довелося відмовитися. Так, бачите, як добре. Зараз є вже такі матеріали, які не треба ні запікати, нічого з ним робити. Отак просто виготовили, виліпили і все? Застиг? Так. За 12 або за 24 години він по-різному називається. Скульптурний пластилин, керамопласт. Я думаю, це гліна з якимись спеціальними домішками. Ну, чашку з неї не зробиш, турку красиву з неї не зробиш, але от такі маленькі речі легко.
Клас, це ж взагалі супер, це вже зараз можна виготовляти будь-які речі, а ми бачимо, які вони цікаві. Ми зараз бачимо, що тут ціла підбірка різних пташок. Тут є, так? Вона не одна. Я дуже захоплююсь пташками. Це почалося ще з мого співробітництва, маленького співробітництва з шелтером «Пташина хата», який маленьким співочим пташкам надає притулок, лікує і відпускає потім. Я для них помалювала декілька картинок. Потім я згадала, що колись в дитинстві в мене була енциклопедія птахів. Це ж яка така тільки мила пташечка. Це золотомушка жовточуба, це українська колібрі. Вона найменша з птахів України. Якщо вона буде голодувати 16 хвилин, вона втратить третину своєї ваги. А коли вона хвилюється, то в неї той от жовтий чубчик стає стовбуром. Вони ще є, так? Ще літають? Так, вони ще існують. Ялинкові, хвойні ліси Карпат переважно. То треба за ними слідкувати, треба їх підгодовувати, так, щоб не сталося лиха. Дуже гарна, настільки приємна пташечка, і вона така з характером, дуже класно промальовані очки і клюв, і вона взагалі просто дивна пташечка, дуже класна. Дякую. Так, зараз дивимося ще. Пташечки у нас з'являються на різних кольорових таких основах, ось, щоб було легше їх сприймати. І я дивлюсь, що у вас до цієї брошки ще є і додаткові прикраси. Тобто тут ми бачимо, ось, наприклад, прикраса у вигляді ось такої з... Це з епоксидки. Епоксидного. Це моя подруга Ліза Соколова, теж художниця. Вона перфекціоністка, і вона сказала, я тобі віддам всю епоксидку, яка в мене не вийшла. Я кажу... так воно ж чудове. Дуже гарно. Так, і в мене тепер ось такі от скарбничка. Ми з сином разом перебираємо, дивимося, а потім я відкладаю та до своїх брошечок додаю. Ось все, що тут з епоксидкою, це робота моєї подруги. Сумісна така вийшла у вас тепер колекція. А ми бачимо, що ви таке непогане рішення придумали, як причепити цю епоксидку, бо тут навколо пташечки ми бачимо, що тут є ось такий жгутик спеціальний, і цей жгутик скріплює прикрасу з епоксидної глини, так, смоли, і все це з'єднується з пташечкою, так, з основною брошкою, з основною роботою. Дуже так, гарно. Це декоративна проволока, тобто, знаєте, зараз дуже багато матеріалів, які економлять час та зусилля, тобто клеєвий пістолет, це магія. Проволока замість лески, це теж магія. О, це грак джентльмен. О, який тільки граф просто. Граф. Я не знаю, грак чи граф, чи хто він, але він настільки вишуканий. Все так виважено. І дуже йому підходять ось ці прикраси, які тут є збоку. В такому стилі, знаєте, трошки стімпанк, можливо, не знаю, ось такий, дуже вишуканий, класний. І бачимо, що в нього такий непоганий шарфик зав'язаний. Він такий і модник, і такий, бачимо, в капелюсі. Так, і він в нього... переносить негоду з гідністю. Дуже класний, просто неймовірний. Які тільки чудові брошки ви сьогодні принесли. І така класна колекція. Це не птах, але це для засідання нашого літературного клубу, щоб трохи потролити моїх друзів. Ось. Але для літературного клубу я ще ось цю брошку. Ай, тут всі впізнали, звичайно ж, впізнали головного героя. І дуже класно ви його виготовили, такий харизматичний ніс, все як треба, все як повинно бути. Класно, дякую. Класно. Так, далі дивимось, що у нас тут іще. І тут ми ще побачимо багато різних пташечок. О, а це отак, мабуть, треба дивитися. Це сучасна вже ворона з сиром, так? Так, і вона в навушниках, тому вона не чує лисицю, і сир залишиться при неї. Не впустила. Це її сир, такий шматочок справжнього бурштину, і мені подобається, як він вписався. Тобто проволока, і продіти, закріпити клеєвим пістолетом, і сама дивуюся, тому що як це надійно. Та він не випадає. Просто якщо випаде, значить навушник трошки зліз. Виходить так. Так. Почула. Дуже гарна, дуже класна ідея. Я ще досі не розумію, як воно все там тримається. Бурштин такий важкенький. Він
повинен би випасти, але він є. А він теж на проволоці, там дирка є, і ось так продіти тримається. Ось, а це окремо без тримача, якщо без що. Тримача, то так. Ми покажемо. О, яка тільки гарна. А це ароматична брошка. Інша моя подруга робить духи масляні, як гобі. І тому я придумала робити такі фетрові брошки на фетровій основі. І коли вже духів залишається зовсім трішечки, пшикати на брошку, як залишок. Так ви так. Завжди будете пахнути приємно. А чи фетр не вбирає в себе цей запах? Так, занадто, щоб мати ще й свій якийсь відголос, ні? Ні, він приємно вбирає запах, тобто у чому перевага масляних духів, що вони пахнуть для тебе і вони не розповсюджуються на оточуючих. На оточуючих так. Тобто, коли ти звичайні парфуми використовуєш, то ти шлейф королеви собі робиш, а коли ти масляні духи використовуєш, то ти навпаки собі робиш ароматичний кокон, такий ароматичну ковдру. Ну і добре, що на фетрові залишиться, тому що все ж масляні вони залишають, можуть залишати плями, тому, звичайно, добре, що є і такий варіант. Дуже непогано, так зручно придумано. Дякую. Так, є така. Ну і далі ми ще ж розглядаємо, звичайно, ми повинні сьогодні побачити багато. Ох, який! Це із поговорки. Да. Це моя хуліганська брошка, яку я називаю цикл хуліганських брошок, що коли для дуже гарного настрою у лапках, що вийшов місяць із туману. Вийшов, і ми бачимо, що в нього тут таке щось там є. І він такий з такою посмішкою хитренькою. Ай, непростий. Нічого собі хуліганські такі задуми. А так і не скажеш. Така мила дівчинка і такі розробила брошечки. Так. Це все через читання книжок, вони погано мовчать. О, а так. Це я захоплююсь старим кіно, класичним нуаром. І ось це брошка в стилі нуар. В неї підвіс з наручників та ключа до них. Тобто нуар – це коли зустрічається чоловік без майбутнього та жінка з минулим. І ось це момент якоїсь зустрічі. Спочатку я хотіла її назвати романтичний горор, але потім вирішила, що це все ж таки нуар. Слухайте, вам, Тань, вам треба ходити на якісь вечірки, можливо, тематичні, так, щоб ці брошки були в тему. Десь щось використовувати. Ну, дуже класно, дуже. Ну, вони, до речі, знадобляться багатьом людям, які мають взагалі якісь думки, так, з приводу мистецтва, ну, на різні теми у вас вони. Так, ось зараз ми бачимо, це вже такі веселі так, брошечки. Так, це брошка початок проєкту, тобто миша, кактус, вона на нього дивиться, чи починати, чи ні. А як їх носити? Одну тут, другу там? Чи як? Ну, ось як в мене. Як у вас? А що у вас? Що у вас там зображено? В мене чайничок, тут квітка з епоксидки, тут чашечка, тобто чайничок, то чашечка, він разом. Це називається тип брошок Шатлен, в нього теж багата історія, якщо хочете, можу розповісти. Класно. Ну, тут у вас є декілька таких, так? Так. Ну, трошки розкажіть про них. Взагалі вони мають якусь дивовижну історію, мабуть, так? Так, вони пов'язані з кишенями, як це не дивно. Ну, тобто, досі проблема кишені в жіночому одягу, вона стоїть доволі гостро, як мені здається. І ось у середньовіччі, як було? Було нашиті такі торбинки і у чоловіків, і у жінок. У жінок вони ховалися під юбками, тут були спеціальні розріди, а тут такі величезні кишені. Були поліцейські протоколи, що одна жінка вкрала гузку і сховала її у кишеню. Тобто це були не кишеньки. Ну, звичайно, так. Кишеня так кишеня вже. Так, серйозна торбина. Можна було на базар не ходити з чимось із торбини, так? Все так. Є, все при тобі. Так, все є. А потім у чоловіків з'явилися кармани, а у жінок з'явилися шатлени. Тобто це ланцюжок, на який підвішуються ось всі-всі-всі потрібні речі. Ключі, ароматичні приспособи та інше.
шатлен спочатку був суто функціональний. У мене є ще сльоза читачки, сльоза письменниці, цілий цикл. І сльоза вчительки. Моя подруга-викладачка, пані Ірина, просила зробити її червоною. Так, сльози треба спеціально перед уроком надівати. В школу збирається вчителька, так? Вона причепила цю брошку дітям показати, щоб трошки хоча б мали терпіння. Так? Дуже цікаво. Так, що там з тими ж кишенями? І кишені, чому вони зникли? Через Наполеона. Бо Наполеон пропагував, дуже любив Древній Рим, він і собі хотів Древній Рим, і він надихався ось цими всіми тогами легкими. Легким одягом. Пам'ятаєте стиль ампір екранізації Джейн Остін? Там ніде сховати оці кармани, ніде сховати гузку. Ось. І я зустрічала таку карикатуру, що тих часів, початок 19 століття, що одна дама, ось так, Джейн Остін. Ось якраз, ми вчасно показали. Так. От. І одна дама ще така з карманами, інша вже з сумочкою редикюлем. І перша сміється над іншою, каже, що ти ще скажи, в тебе кармани, ти ще скажи, що ти суп варити вмієш. Ось. Кармани перейшли, мутували в жіночу сумочку, а шатлен мутував прикрасу, і ми досі ще боремося за те, щоб в нас були нормальні зручні кармани. А це кіношна брошка, це з екранізації з «Пушки на Луну» Жюля Верна Жоржа Мельєса. Якщо пам'ятаєте, в Гугла такий дудл був. Клас! Просто неймовірно, Тань. Настільки цікаві брошки, кожна зі своєю історією, кожна з якоюсь маленькою міні-екранізацією, якоїсь події, чи там, можливо, там уривку з фільму, чи взагалі це відомі постаті впізнавані, чи це якийсь надпис. Просто неймовірні брошки. Вони класні, вони такі класні, як і ви. Ви якось себе, мабуть, трошки перенесли частинку свого життя на ці брошки. Це просто неймовірна історія. Дуже дякуємо вам, що прийшли і розповіли про все це. Просто чудово було все це послухати, і я сподіваюся, що для багатьох це теж буде відкриттям, наскільки гарними і класними можуть бути брошки. Ми з радістю будемо чекати вас ще у нашій студії. Хочеться всім побажати гарного понеділка. Нехай буде настрій яскравим. Залишайтесь з телеканалом «Відкритий», а ми зустрінемося з вами вже завтра о 13:30. До побачення.